Мін'юст намагається самостійно захистити реєстри. На цьому наголосила очільник відомства Олена Лукаш. Адже попереднє програмне забезпечення обходилося державі щомісяця у 10 мільйонів гривень. Результати аудиту були дуже невтішними для тих, хто займався освоєнням державних коштів дуже нагабним способом. Частина з них, маючи доступ і всі можливості впливати на маршрути реєстрів, декілька діб тому зробила те, що вона зробила. І результати останніх слідчих дій підтвердили, що в кабінетах посадових осіб знайдено схеми пошкодження маршрутів і доступів до реєстрів. До липня 2013 року держава щомісяця мусила перераховувати за право користування реєстрами більше 10 мільйонів гривень приватним компаніям. Ці компанії оформили на себе право власності на всі ці програмні продукти.